Доброго дня! Сьогодні хочемо зняти відео про сервіс. Часто нас, так скажемо, упрекають в тому, чому ціна така за сервіс і так далі. Завжди є можливість самим все робити і ставити і так далі. Зараз хочемо показати, що треба придбати, ну, для сервісника. І то це такий не саме топове, скажімо так, обладнання і тим подібні речі, але все, що в нас є. Ігор, доброго дня. Розказуй. Так, погляд нашого інструменту, який є в нас в кожного, для виконання наших задач, цілком його всього достатньо. Ми почнемо з самого основного, це набір інструмента, тобто луцький, наскільки 10 одиниць. Це, так сказати, ціна-якість. Ну, тобто все є, і в принципі не китайський, щоб геть там її ключі ламали. Зажимали ними таке, що і нормальне, коротше, інструмент. Ну, в принципі, тут ключі, ну, все є, все, ну, що треба. Біти, тріщотка, подовжувачі всякі, там, головки. Тут на 30, на 32-30 ми таких гайок великих не крутимо, там 27 там рідко коли. Ну, в принципі, якби. Для наших самий оптимальний. Оптимальний варіант. Тобто 150 одиниць тут, дюймові є тут. Ну як, типу. Ні, дюймових нема. Тут, да, дюймових нема, трошки збрехав я. Тут є просто трошки торкси є, всякі там, ось, наприклад, зв'язочки. Ну, в принципі, це зв'язочки, це на класах трактора, я знаю. Ну, ми класи не крутимо. Так, це що по. Далі, в нас такі ящики, такі інструменти. Відкриваємо. Ну, тут до речі, нас по ціні. Оце ящик. Ну, я так, орієнтовні вам ціни. Говорю, не пам'ятаю. Це десь 6,5 тисяч гривень. 6-7 коштує такий набір інструменту, щоб ви зразу розуміли. Так, кінгтонічі, який стоїть за 10 тисяч. Так. Да. Так, набір інструментів. У нас така як полочка. Тут ізобілля всякого. Наприклад, в мене тут канцелярські ножики, запасні ножики з шлангами. Шлангів дуже багато ріжем. Так, це автоматичне кердо. Дуже такий прикольний інструмент. Ну, покажи, ось там десь тут є. Та пішли всередину, зайдемо. У нас тут на металоломі покажемо, як це працює. Ну і якісний інструмент, це запорука якби якісної роботи. Наприклад. Це воно топтуловське, недороге, там в районі до 200 гривень. Ось, я нажимаю, і в нас з'являється точка, тобто сверлить. Сверлить зручніше. Ну, покажи ще раз, я буду знімати в іншому місці. Ось так. Плюс воно ще й регулюється так. Режим на різні метал. Так, ідемо далі. Так, ну, рулетка, понятно, у мене така брендована. Подогнали на навчанні Raven. Так, керно, канцелярські ножики, запасні, ступінчате сверло по металу, дуже буває виручає, як, наприклад, легше просверлить там, наприклад, невеликий отвір і розсверлить його цим дуже зручно. Так, далі у нас є, це мої такі самі любимі інструменти, це мечик. Я люблю все на різьбу кріпити. Сварка, наче не сильно. Ну, варім, але ось такі мечики в мене є. Це М8. Це такий він. Нарізаємо все шуруповертом, тобто не вручну. Це машинний мечик. Теж, як до речі, недорогі їх в Україні роблять з покриттям якимось там супер-мега крутим. Це не китайський, і топтуловський китайський, ну і вже в мене там половина переломаних. На 8. Це на 6 такий. Це називається. Коротше, фірма німецька, ну таких в Україні вже знайти фактично неможливо, тільки беушні. І такий самий, він типу зразу сверлить і на 6 нарізає різьбу. Тобто це теж мечики, 200 гривень, ну в районі, всього має 3 мечика, це вже плюс ще 600 гривень. Да. А, коротше, це сверло, це теж 170 десь гривень воно коштує. І шарошка, називається борфреза по-научному. Буває, десь криво отвір просверлиш, треба зробити його більше, теж виручається інструмент. Він дорогий, це десь 400 гривень стоїть, бо він спеціального сплава інструментальної сталі, зроблений з наплавками, тому що треба метал розробляти. І в мене ще є ці лези, чи як вони правильно називаються, для
все, як його. Боже мій. Для лобзика. Електролобзика, да. Кришки ставимо в баки, наприклад, 500-літрові, кубові, там вони йдуть там своєю кришкою, ми ставимо раговську, треба зробити отвір більше. Так, це на цьому відділу, що в мене є. Ну, штангель-циркуль, це теж вимірний інструмент. Я як на заміри їжджу цим. Ну, на заміри десь там вмонтажити все це. Фума, от тайтовська нитка. Пакуємо з'єднання різьбові всі, металеві, пластмасові фітіли. Шлангоріз, це звичайний шлангоріз, який в епіцентрі коштує 120 гривень, це для пластикових труб. Ми його використовуємо для наших рукавів резинових Ariana, тобто до 32 шланга ми ним ріжемо. Далі це вже напір, смоктуваний шланг, ми його ріжемо канцелярським ножом і кусачками, бо там металевий. Так, далі йде в мене є. Для зняття штопорних кілець є як і для внутрішніх, і для зовнішніх. В принципі, іноді використовуємо, наприклад, як проводимо слугування витратомірів, там на цих штопорних кольцях, ну там на ці, що на нажим, на ці використовуємо. Ну ці іноді теж буває, стають нагоді. Ну теж, вже сумуємо. Вже ми до 1000 дійшли, вартості це тільки верхнього яруса. Так, два розводних ключа. Буває, цей трошки великий, цей трошки малуватий. Тому використовуємо теж їх для підтягування якихось з'єднань. В принципі, як сантехніка. Ну, у нас труби, шланги, саме використовуємо то. Так, це теж ще плюс 400 гривень до цього всього. І вже у нас і того півтори з цими всіми інструментами. Це тільки верхній ярус. Ну, ВДшечка, смазочка універсальна, там вона 30 гривень навіть вважає. Розходник. Да. Розхідник. Тоже буває зручно десь якесь місце, ставив бітотримача і шурує. І маркери, білий маркер, синій, чорний, це для розмітки, там, наприклад, щось десь монтажем. Якщо не наше, десь до існуючого вже, то всякі з'єднання там. Так, набір дюймових шестигранників. Це ми використовуємо, наприклад, у нас так як основне обладнання приходить в США, Канади, там це все в дюймах, і, наприклад, клапана там для внесення безводного м'яку, крани, там все на дюймових шестигранниках, метричним його викрутить. Ну, реально, ну це можна злизати грані і все, на другий раз вже його не закрутиш. Тому це такий інструмент у нас є точно в кожному. Стає в пригоді, особливо в аміачний сезон. Набір дюймовий від 3,8 до 1,16-6. Це теж в районі десь 300 гривень. Того ми вже тільки верхній ярус, вже на 2000 у нас є. І тут є деякі моменти, такі як цей. Ну, фума, це розхідники. Ті самі. Це теж по суті у нас розхідник, тому що часто вони ламаються і так далі. Ну, зроблю рекламу, все рівно в нас таких не купить. Оцей м'ячик уже в мене 2 роки, вже він скільки нарізав різьби на 6, йому зносу немає. Шуруповоротом все різалося. Ну, в Україні вже раніше в епіцентрі вони були, зараз немає їх. Так, далі йдемо. Далі основне відео, що тут у мене є. У мене є магнітна указка. Якщо руки бувають з одного місця ростуть, щось впустив, примагнітилось. Ну, магнітна указка, звичайно. Ну, таке. Так, в районі 200 гривень. За 200. Так, набір корунок по дереву. Робимо врізки пластики. Баки пластики у нас, то робимо врізки іменно не. Лайфхак тут такий. У нас основа використовується оця на 51, це двохдюймова. Так як забори ми ставимо агропластовські, там 2 дюйми у нас врізка. Пласткупцями трошки розбив зуби, ну, в різні сторони. Воно краще ріже і якраз врізка то, що треба, туди стає, без ніяких цих. Ну, буває, ще оце використовуємо, як обратку бак ставимо в нашу врізку, там, скільки це воно, 35 мм. В принципі, це такий, довго вже це мій набор. Так, набір свердел Bosch. Це теж дуже дорогий, 1300 десь наборці. Вже бачите, це вже я їх точив вже скільки часу. Наприклад, на 12 я не використовував, 13 було, це вже вони в мене, вони вищі були. Це вже я їх точив. Це я, бачите, скільки ними сверлю, їм теж зносу нема. Це
з найкращих цих наборів сверл. Не даремно вони коштують більше тисячі гривень. Так, і в мене він теж вже десь два роки це точно. Якщо я, звісно, зламав одне на 11,5, я його можу, в принципі, можу його ще наточити, там ще тіло є. Я скажу так, що купували ми дешеві набіри, їх там хватало на три монтажі. Тобто вони там в три рази дешевше, але не економічно вони недоцінні. Ти його наточив, і воно, ти дві дірки, два отвора зробив, і воно знову тупе свистить, його знову треба точити. А це ось у мене десь таке сверло, я довго вчився точити сверла, я зараз і болгарки можу наточити. Десь у мене на 6, 7,5, по-моєму. Ось, я його так вгадав наточити. Оце йому я вже його не точив, не знаю скільки. Воно сверлить, сверлю шуруповертом. До 10 отвора я все шуруповертом сверлю. Воно ось, можете побачити, наскільки знос вже тут ось воно. Скільки це я ним просверлив вже. І йому нема зносу, і це мені ще хватить, і го-го-го. Головне, я ж кажу, навчитися точити, і все, буде. Так, придбав монтіровочку таку, ну буває. Вона не важка, можна десь на дискотеку піти сільську. Ну, в принципі, вона тут недорого стоїть, десь гривень 200. І того у нас вже інструмент добрався до цінника 6,5, 2, 8,5, 9, десь вже до 9 тисяч ми вже дійшли. Так, дрелька. Понятно. Це вже вона, ну, вона десь в районі 1,5 тисячі на від. Мережі 220 працює, патрон одна друга. Ну, тобто вона не сильно б сказав, що потужна геть 500 Вт. Ну, в принципі, я нею і 13-й от робив, просверлював. Треба навчитися свердити, бо можна і з дуру можна і дещо зламати руку. Можна просвердити, в принципі. Так, далі болгарка DeWalt, це вже старічок, це сама наша старіша болгарка, вона й до мене перейшла. Трошки все покрасилось, бо тут стояв балончик чорної фарби і не побачив. Ну то нічого. Ця болгарка теж, вона її з досу нема. Вона вже скільки відрізала. І ніяких нарікань, те, що там навіть щотки ті, ну не знаю. В принципі, вже її года 4 точно є цій болгарці. Скажу так, нам DeWalt подобається. Да. Ціна-якість, співвідношення оптимальне. Да, і вже у нас цінник вже вище 10. Так, ну і лобзик, електролобзик, врізки. Буває, в основному ми ставимо кришки тут на базі, але буває їдеш до клієнта, коли бак стоїть і бак, наприклад, кришки нема або там без клапана, ставимо кришку, то, в принципі, бошовський. Він недорогий, надіжний, хороший. Вже ми добрались до 10 тисяч. Це тримач до трельки, в принципі, до болгарки. Круги до болгарки. Розходники, щітка по металу, ну буває там зачистить щось, перевориш. Ну дві струбціни, верхні, менші, буває там всякі чуден конструкції різні, які стають на воді. В принципі, це все, що тут є. І того вже ми добрались до цінника в районі 13 тисяч. Це ще не все. Да? Це ще не все. Це навіть, мабуть, і не половина ще. Так, і далі ми ще. Зараз розкажу. Складем тут, трошки був цей. Так. І важить він теж цей інструмент. Так, далі. Цей інструмент теж шуруповерт. Бошовський його життя покидала. І в кислоті, і в касі, і в воді. Він 18-вольтовий акумулятор, хватає його нормально, короче. Довго держить він. Це він стоїть в районі десь 3 тисяч. Набор в мене бітки, всякий. Акумулятор, зарядничок. Тобто два акумулятора. Да, один заряджається, другий працює. Працює без проблем. Тобто це я не мріжу різьбу і сверлю вже все наскільки. Наскільки йому часу, що вже й постиралися вже й цифри. Вже йому теж років 3 точно є. Цьому бошовському. По кнопці можна стерти. Так. Да. Скільки разом ми нажимо. Приємний бонус, підсвітка є. Буває вночі десь сверлиш. Хорошо. Так. І в кінцевому вже у нас, не в кінцевому результаті, вже ми добрались до цінника 15 тисяч. Далі. Далі це
товарищу. Компас 250 ампер. Ну, по факту, не 250 дає, понятно, бо це складає. Але, в принципі, ця сварочка, вона легенька. Все, сантиметрів скіп. 25 на 15 розміром. Її вистачає для наших задач. Ну, схема так, ми не варимо конструкцію, ми можемо підварювати. Тобто, да, такі моменти. Ми не робимо... Ми не кріплення бочок на місці. У нас все ми креслом замовляємо. Це таке вже десь. До клієнта прийдеш, там якогось кронштейна підварити. Це все діло. Але я ж кажу, я вже люблю більше різьбу нарізати. Ну, буває таке, що... Ну, нема, як нарізати різьбу чи ще щось там, то або воно не триматиме там. Да. Да. Є такі різні моменти, це вже дивиться на ситуацію. Інструмент, в принципі, той, що треба, щоб їсти не просто. Рукавиці – це теж дуже класна тема. Так, краги, тому що оце горить швидко, а це і безпечно, да. Це зручно. Все, бачите, як вже води. Це скільки я ними варив уже, переварив. Їм теж вже років 2,5 до 3 точується. Сварочка теж, вона недорога, по-моєму, 3000 стоїть, чи 2,5 щось. Короче, вже до 20-ки ми доходимо. Вже ми 17 тисяч у нас. Так, далі ми будемо зротизами. Тобто групи метизів, які в нас в основному йдуть. У нас йде от М5 до М12. Все. Вже якщо щось більше, у нас це вже ексклюзивні якісь. З одної сторони в мене гайки, 12, 10, 8, 6, 5. З другої сторони болти. М5 на 50, це ми насоси кріпимо. Ось такі М6 на 50, це під ротометри, під 6-гранку. М6 на 20-30, всякі різні, це ми кріпимо ці форсуночки, вільгри, всякі такі ці. Далі все в мене вже закінчилось, треба додати. М8 тут на 20. Все. Залишилися ці. Нержавійка. Це ми кріпимо араговські фільтра, заправки, крани. Там різьба є, типа, впаяна. Ну, там вона не глибока, десь метрів 20. В принципі, його вистачає. Тобто. І все, нержавійка в мене М8 на 50. Це буває, ну, кріпить всякі різні, типу, по суті. Так, і далі в мене не буду виймати, це в мене коробочки з нитки. Тут в мене М12, шайби гравера. І шайби гравера, да. М12, М10, М8 в мене є і широкі шайби, і звичайні шайби, М6 так само, звичайні шайби і широкі шайби гравер. М5 в мене тільки широкі, так як ми маленькі не користуємо, бо на нас остре широку шайбу, і гравер. Всяка фігня в мене тут є, тут саморези, всякі там по металу. Далі в мене є ще під дюймові 1/4, це ми секційні клапани ревеновські кріпимо. Це дюймові, це вони такі, що ходові в нас. Саморези, щоб бочку, ой, кажу бочку, кришку прикручувати до бочки, теж є. І тут всякі різні болти, штучки, шпильки, такі болти. Все стрімяночки є, це ми систему дозування кріпимо. Секційний на 2 болта і система дозування на таку землю. Це ми викреслили, замовили, щоб воно культурно було якось виглядало. Це все. Ну, там я ж кажу, всякі різні. Це такий набор металів. До речі, саме ящик, який стоїть 1200, бо він металевий. У нас були пластмасові, хватали їх на 2 поїздки, і він тупо розломився. Ну, тут є вага трохи. Тому що він важить кілограм. А як... давай подивимося, ось у нас є ваги. От я вам, щоб ви... Це він ще да, неповний. Ваги зараз откалібруються, тобто ми їх включили, коли тут стояло, воно будемо по нулям показувати. Зараз. Все, можна ставити. Дивіться. Беру, ставлю. 13 кг. Щоб ви розуміли вагу. Тобто він тут маленький, тут дві моїх руки. Ну, рука моя, правда, не маленька, але він маленький. Тобто 13 кілограм ящичок, так. Відро. Ще він не повний, він заповнить. Так, тобто її витримує, да. Тому він так і коштує. Дорогі, так. Да. Так. Далі в мене пішов зараз в основному це. Вже я той ящик не рахую, вже 20-ка є. Це електричний ящик. Не того, що він під'єднаний електрика, тому що це все для електроніки. Тут в мене знаходиться тестер з такими цими виводами.
І теж, до речі, самий перший, мабуть, наш тестер. Да. Йому вже років і років, ну, більше 7. Це вже я тут трошки переробив його під ці клемнички, під всю. Пінчики такі. До нього в мене є ось всякі. Наприклад, в мене є голочки. Буває щоб всередині піни прозвонять, тому да. Що інколи все, не можна. Тобто я ось надів насадку. У мене голочка. У мене є так само насадочка мама. Що пін там папа, мені треба маму зручно дуже надіти. Ну, в принципі, це я собі кастомний такий зробив. Так, тут всякі розходні матеріали в мене. Фішки, всякі клеми, усадки. Піни, різинки, предохранителі, гаючки всякі, різиночки, шурупчики. Це же ж каніфоль. Паяну, у мене паяник більше буде. Тут ось такі інструменти, екстрактори, пінцети. Все. Олово. Це ось, щоб... Бистра спайка називається. Так, да, бистра спайка, тобто вставляється. Да. Там олово і все герметично. Так, трелюшки, ну таке, всяке різне запасне. Інструмент у мене є, обжимка Delphi. Так, обжимка Delphi. Вон коштує там, 170 доларів, по-моєму. 9 тисяч гривень в Україні продається. Да. В Україні 9 тисяч. Зачистка тут 700 гривень. Таке. Так. 370 євро. Да. Це Delphi обжимка, бо я... У мене буває, 70. Жість заставляє. Тобто тут двадцятка вже тільки да. В цьому ящику ще без нічого. Це неробоча антенка, я перевіряю датчики на витратомірі, тобто магніт. Вона магнітна просто. То вона в мене осталася неробоча. Ну, набір кусочки маленькі і ці, бо маленькі провода зручно ними. Спрей для електроніки ліквімолі в епіцентрі. Зану, секунду. Тобто для контактів. Так. Да. Ось така ще теж зачистка тут. Обжимка така вона. Прикольна. Неї грубі провода гарно зачищать. Ну, тут кусочки усадки, корпус запобіжника. Це для пайки. Типа ця. Ну, як каніфолі де на паста. Випала. Це штука. Ось закладка. Головний інструмент. Так. Да. Це почистить, стара зубна щітка. Так, і це в мене пакет. А, канцелярський ніж, іменно тут, для електроящика. Бо буває, щоб мені не витягувати з машини все треба нести. Я собі витягнув, воно все. І тут в мене всякі фішки, ну тут ось Delphi. Проводи, фішки. Воно, що буває мені, на годі стає. І він в такому пакеті, щоб не вибився. Ну, от я скажу, що тут ще фішок на... Да. Доларів 300. Електроящик найдорожчий. Так, тут обладнання, грубо кажучи, на 1025 отакої. Того ми маємо вже, не знаю, там 20, тут 25. 45 тисяч ми вже маємо. Так, да, і це такий ящик 300 гривень стоїть. Да. Але ящик рибаць для рибалки, тобто в розділі для рибалки він куплений. Ну, суть в тому, що в нього дуже багато відділів. Да, можна да. Все поскладати. І... Ну, класно, вони не міцні, це на єдиний мінус. Да, але тут не важкі. Його головне не трамбувати, щоб він свободно закривався і все. І він, в принципі, вже ми дійшли до відмірки десь 40 тисяч. 45 навіть, да, я ж кажу. Да, це так, далі, у мене два пластикових ящики. Тут всяка всячка в мене. Вона не валялась. Це стойка для світла. Ось світло, до речі, ледовське хороше. Да, все, якщо вночі ми робимо, виставляємо собі світло. І собі працюємо. Да. Так, тут мене. Робимо день собі. Паяльничок. Да, який... До речі, паяльничок покажи. Дуже цікавий паяльничок. Тобто він такий, як ручка йде. Працює як і від розетки, ось 220. І тут у мене ось є фонарик, який на лук я чіпляю. В нього є ось така сама зарядка. Від прикурю. Від прикурюча теж я паяв. Трошки довше гріється, але паяє. Тобто, в принципі, хороший. В польових умовах можна все зробити. Це можна спаяти. Так, цей 1100 гривень стоїть паяльник.
Так, фонарик на лоб. Ось такий собі фонарик. У нас ось ось. Тут я покажу. Кращий трошки. Але в принципі підсвітить десь. Так, ще під попаяльнику, ще ось отакий. Так, є тренога в мене. Тому що воно саме незручно держати. Всякі ці штучки. Я собі воно все тут таке вилете. Я собі фіксую як хочу. Провода тримати чи контакти. Так, все поставив. Поставив ось. Собі задні там зажав провода, паяю собі, що там хочу. Виставив, да. Такий 200 гривень, 400 вже півтори з паяльничком. Так. Проти газ європейського зразка, не російський, російського резина, тут трошки давить. Така тканина, вона така приємна, в принципі, з фільтром. Проти газу, чому ми використовуємо протигази? Ми обслуговуємо безводний аміак, а це небезпека, да. Тому захист повинен бути, щоб... Так. Оце стяжки таке, це НЗ, це вже геть, це з комплекту мікротрека. Хамути НЗ. І це в мене БУшний розпадемір. Це в мене на всякий пожарний. Штопорні кольця тут. Старого витратоміра. Це на сервіс аміачний. Іногда на всякий случай. Як то кажуть. Інколи не знаєш, коли воно знадобиться. Так. Ну собі там десь штопорне колечко, там десь ще щось. Це було стає на нагрузі. Воно собі лежить. Це в мене аптечка. Тут всякі резинки. Аптечка це фітинги маленькі. Да. Те, що скажімо так, розходники, які найчастіше з нашого досвіду. Те, що може щось десь не хватить. Резинки, наприклад, форсунка, штуцерок, шайбочки, гумки, пневматичні всякі спасателі, два хамутики. Ну, це чисто аптечка. Все пневматичні, бо у вас з заводу бракові, ти вставив, а він не тримає, випадає. Ну що робити? Воно, хай собі буде, воно їсти не просить. Вдома я ніде в хаті не поставлю, а собі їздить і все теж з рутометрів. Остаються всякі, наприклад, коли ставиться там шайба, наприклад, це не потрібно, воно розкомплектовується і воно собі їздить в ящику. Навіть шарики, то буває, з рутометрів, теж воно. Це аптечка, я її таки підписав, вітерлось. Це аптечка, буває. Є, не просить, десь не хвататиме, знаю, що воно тут є. Буває, тоді передаєш мені пошту якогось нещасного фітінга, чи бистро всьому, але воно не солідне. Так, мірний стаканчик, це якщо у нас там механічна система, можна там перевірити по формулі у нас, яка є на ютубі, скільки там норма, яка в нас виливається, можна це все перевірити. Це в мене тут всякі фішки, це спеціалізація в мене на сервіс по безводомлюку. Це фішки з тих проводок всяких під клапана, буває, коли треба сервіс подешевше. Ну, можна людині знову кабеля поставити, ну, там, не тратить час сил. Або їм подешевше, треба паяти, ремонтувати. То гайки нема на фішки, то ще щось впало, то це воно теж такий зіпчик. Аптечка це. Двосторонній скотч. Ну, може що де приклеїти буде. Хай лежить. Так. У мене є пропан. Ще пальник до нього. Нагріти якесь з'єднання чи розігріти, то таке, що треба. Буває всяке. Їжу польову приготувати. Ну, фарба зелена, чорна, червона, в принципі, на монтажі. Підфарбувати, щоб воно зрозуміло, що це не фарбування таке, як фарбування, але лучше, естетика чим... все одно. Ми любимо естетику. Це в мене він знизу катається цей ящик. Воно поржавіє, ну пізніше. Так, пізніше зробимо. Так, тут ящик десь.
оціночна його вартість теж 1000 доларів. Проти газ дорогий, касета. 50 тисяч дійшли ми вже. Да. 50 тисяч. Ну, тут ще в мене інструмент, це моя сварочна масочка, компас, хамелеон. Без цих крутілок, бо буває, як забудеш включити, як ловиш зайця. Вона автоматично там заряджається. Ну, тут є батарейки. В принципі, ще їх не міняв. Вже воно 2 роки, ця маска. Ну, видно, яка вона покоцана. Да. Уже стоїть десь в районі 1600. А, 1600 щось таке. Так. Молоток. Це десь гарно щось посунуть. Ось вже сліди фарби є. Це, по-моєму, скільки? 1,5 кілограма. Да. 1500 грам. Лупить ним. Нормально. Так, це в мене перчатки. Ну і набір тутулості. Це теж йому вже, боже ти мій год. Просто рожкових ключів. Тут рожок накидний. 30-32. Бо в тому наборі максимум 24. Ось у мене такий ключ. Це конструкторам кейса привіт. Як от крутити на дозаторі штуцера. Це такого треба зробити ключа, спортити. Раз, два, три. В 4 місцях зігнуть, заварить і тут обрізати, щоб зірвати гайку. Ну, це вже спецключ. Спецключ, так, да, такий. Спецінструмент. Ну, тут от 9, от 7 до 32. Бо тобто в наборі рожковий 24 найбільше. В принципі, воно іноді стає в нагоді там по гідравліці, якщо щось там, там здорові гайки. Там на 30, на 32, то це не крутим. Ще в мене є газовий паяльник такий. Газовий паяльничок, який заправляється от пропана. Як зажигалка, грубо кажучи. Так, ось пропан для нього є. Пан там. Це зажигалки теж, його треба. Все тримаю. Все, він вже працює. Ну, тобто паяє отлично, тут ось пальник. Не видно навіть. Да, ну, не ви зараз побачите, зараз я. Погано видно, да. Не видно взагалі тут такий вогонь, але тепло вже є. Да. Так, теж стоїть він десь 1500 цей паяльничок. Пользувався ним і не раз. Так, ще в мене є в цьому ящику фен будівельний. Обичний. Це для того, бо ми у нас сезон в основному березень, лютий. Ну, коли ще холодно, шланги дубові, ми ними гріємо і надіваємо шланг, бо коли шланг задубівший, то дуже печальна історія з ними. Можна фітінга зламати. Цей паяльник, оцей 1000 стоїть, щось таке, пам'ятаю. 1300, я думаю. 1300. І фен десь 500 гривень, це не дорогий. 500. Да. 1800. І це 1200. 2800. Уже за 50. 53, блин. Ну, це топ-туловський набор ваших свічиків. Вони купили китайського барахла і забрендували, коротше. Не нравиться мені цей набор. Стоїть, по-моєму, 1300. Наприклад, тут у мене вже якось десь зломаний мене міч. А я, по-моєму, викинув. Ото, що хорошо, є різьбомір. Різьбомір. І плашки. Оце я колись єдиною плашкою користувався, щось мені треба було на 12 нарізати різьбу. І це я нею нарізав тією плашкою. Це ними таке, в пластмасі там щось нарізав. Або, я не знаю, навіть якісь такі ці. Я різав різьбу, ну так, да, так хреновенькі вони. І де він херово. Я колись спробував шуруповерт як поставив, а його просто зламало. Я привів, що в мене цей м'ячик шуруповертом гарно ріже, і просто зламало і все. Так, таке. Він теж скільки там десь? 1300, я думаю, стоїть. Це ж китайський, ну, хай буде на всякий случай. Так, захисні окуляри для роботи з агресивними речовинами. Різать болгаркою, сваркою. Що мені подобається, вони ось такі м'якенькі, не натирають. Трошки протерти треба. 200 гривень стоїть. Так, що в мене є тут? Зарядничок. Ось такий, такий. Це вже така лампа. Американська лампа. Ага, сіла. Треба зарядити буде. А ні, щось. Ну, сіла, коротше. Вона світить. О, да. Світить. Світить, ну, насідає. О. О, світить. Світить дуже яскраво. Ну, і хватає на повну.
на повній потужності на 3 години, на пів потужності на 6 годин акумулятор. І вона магнітна. Так, тобто магнітна. Її можна таку зробити. Я колись чухав, а така і не забув. Хоба. Що та сівалки не забув повночі. Прошу побачити. Тобто, де зручно, там і ставимо, ну, до металу. Так, вимикай її. Так, набір викруток маленький. Так як в мене не було, що одну колись згубили десь. Ну там мені вистачає цей для плоскі і фігурні, різного розміру маленькі. Від такої плоскої маленької і до великої, ну, не великої, більшої, три розміри. Так, і фігурні. От такої дрібненької. До речі, такий нюанс. Що а, дуже цими, зручно. Дуже зручно, маленький нюанс, але ось крутиться у них. Я впираю зверху. Впираю зверху, ось тут не крутиться ця ручка, я собі як кручу. Да. Ну що, я собі впер, пальцями кручу і це вперед. Оце це ручка, це, здається, що це, ну, фігня. Ну, да, фігня, не цей, але дуже зручно, дуже. Такий нюанс. Дуже мені подобалося ними працювати. Це самі перші, ще вони до мене були, я вже ще 4 роки. І ще круто. Так, що в мене тут? Ну, розходники, фума і нитка. Локтайт. Так, що в мене тут є? Придбали новий спрей для електроніки. Ліквімолі. Ну, ліквімолі такий нормальний спрей, в принципі, подобається. Тобто пропшикувати всякі контакти, щоб не було окислів. Так, це собі. Так, ось у мене є кастомний такий ключ. Це на сервіс безводна м'яка. Це ключ, який відкручує все. Да. Даже там, де немає за що вже гранів і так далі. Да, це такий хороший ключ. Зробив я, надіюся, до шлангу 20-ту, щоб не давило в руку. Ну, кастомізував для себе, під себе його. Щоб, в принципі, теж треба, щоб їздив він постійно. Так, ще в мене є такий набор, мені подобається викруток. Фігурні, торкси такі різні. Тобто теж буває в нагоді стають з фіксатором. Тобто з двох сторін тут у нас є така-така. І в принципі звичайна викрутка. Чого там особливо. Але що тут є різні зірочки, торкси, ось, наприклад. Тобто. Буває десь та й пригодиться щось там відкрутити таке. Так, да, торкс не так і легко відкрутити, да. А інколи потрібно. І так. Сидіть півгодини відкручувати, там придумувати, як його викрутити, коли так. Можна. Коли є інструмент, це все робиться за 10 секунд. І подовжувач 50 метрів. Самий дешевший подовжувач на 50 метрів з хорошим товстим каблем. Він стоїть 2,5 тисячі. На 30. Без заземлення. А де ми заземлимося? О, в принципі. Тоже у кожного є, тому що це. А, ну, пропон. Ще пропон. Два ящика. Тобто вже ми дійшли майже 70 тисяч весь інструмент. Так, да, це все. В машині там лежить уже розкидано. І оце стоїть. От вам, друзі, і чого інструмент, і чому сервіс має коштувати якісь кошти. Ну, що ви можете накупити інструменти на таку кількість і теж надавати послуги. І говорити потім, чи дорого це, чи дешево. Да. Звичайно, є руба в усіх сервісах. Тут кастомізували умивальничок такий, зробили і так далі. Ну все. Підписуємося на наш канал, ми розповідаємо все так, як воно є.